Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. У Львові розпочали лікування 7-річного Максима з Тернополя, який був травмований від вибуху газу. Про це та інше дивіться у випуску. Міністерство охорони здоров'я України прийняло пропозицію про фінансування дорослих з первинним імунодефіцитом. Команда з Івано-Франківська перемогла у фіналі чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону. У Львові розпочали лікування 7-річного Максима з Тернополя, який був травмований від вибуху газу. Як розповів волонтер Богдан Кіндій, стан хлопчика дещо погіршився після процедур. За його словами, у понеділок дитині мають зробити першу операцію з пересадки шкіри. Зазначу, Максим отримав опіки під час вибуху газу у Тернополі 17 липня. Вчора його з обласної лікарні перевели на лікування у Львів. Пішла у Львові перша чистка, лікарі його оглянули. Після чистки впав Максимка в глобін, чують стан погіршився. Ну, дякуючи волонтерам у Львові нашим друзям, побігали, познаходили потрібні лікарства і позаносили. Ну, там ще лишається в них по ходу дитяче харчування. Ну, це воно таке не дитяче харчування, а медичне дитяче харчування. Воно таке специфічне, але нічого не там домовились, не мають їм доставити. На даний час він цілий день нічого не їв, сьогодні на вечір щось трішки сам поїв. Завтра знову буде чистка, будуть ставити там клізми робити, знову чистка буде в дитини, знову перев'язки, підготовка до понеділка на пересадку на операції. Капають йому знову ж таки альбумін від того, що гемоглобін впав. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я України прийняло пропозицію Всеукраїнської громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» про фінансування дорослих з первинним імунним дефіцитом. Про це нам сьогодні повідомила Ольга Меуш, представник цієї організації і мама 18-літньої дівчинки, яка хворіє. До цього часу кошти на дорослих населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнти, пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних. І таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування, об'єднуються в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії.
За словами Ольги Меуш, в Україні є 52 дорослих пацієнтів, які потребують замісної терапії. Листи в нас прийняли в МОЗ, зареєстрували і зараз вони перебувають в заступника Міністерства охорони здоров'я Ольги Стефанишин на розгляді. Подаватися вони будуть в Міністерство фінансів десь в неділі, бо поки що Міністерство охорони здоров'я їх не опрацювало ще. Ми будемо і надалі стежити за цією темою. Тернополянин Вадим Явач повернувся з Азії, де подорожував протягом 9 місяців. За цей час хлопець відвідав 7 країн. За словами Вадима Явача, така подорож коштуватиме близько 600 доларів. То я в Індію проїхав 5,5 тисяч кілометрів, відвідав 20 міст і 2 місяці – це замало. Навіть для такого маршруту там треба місяці, щоб її об'їздити, щоб, скажімо, повністю вібрати в себе те, що там країна може запропонувати. І в Таїланді під кінець я пробув трішки довше, ніж місяць, тому що там, скажімо, я вже не подорожував, я вже просто зупинився на одному місці, це вже там інша історія. Тому я там теж прибув трошки довше. В середньому по місяцю, так. Найцікавіший досвід – це коли тобі доводиться їсти те, що ти взагалі не знаєш, що це таке. Так? Тобто там людина щось продає на вулиці, якась вулична їжа, англійською вона не знає, і ти там підходиш і ти питаєш, ну 10-та година, вже більше нема куди йти вечора. І я підходжу, питаю, що це таке? Вона каже, 1000 ріаль. Ну ріаль – це в Камбоджі гроші їхні, 1000 ріаль. Я кажу, а що це таке? 1000 ріаль. Ну а що всередині? 1000 ріаль. Ну, кажу, ладно, давай 1000 ріаль. Ну, хай буде. Я не знаю, ну, я стараюсь не думати про це, але воно було смачне, тому я так не переживаю. Працівники Бережанської міської бібліотеки приносять книги і журнали на дім. Таку ініціативу у місті запровадили вперше. Аби отримати літературу з доставкою, достатньо заповнити заявку через інтернет або зателефонувати у читальню. Про це розповів виконуючий обов'язки директора Бережанської міської бібліотеки Василь Калинюк. Зазначу, у Бережанській бібліотеці в наявності 48 771 примірник книг, журналів та газет. Читачів – 2500. У фіналі Чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року виграла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з Івано-Франківська. Футболістки перемогли своїх суперників – збірну Херсонської області з рахунком 5-1. Перший тайм завершився на користь Івано-Франківської команди 1-0. Після перерви дівчата з Івано-Франківщини подвоїли рахунок 2-0. Гравці херсонської збірної відіграли один м'яч, рахунок 2-1, і тричі пропустили. У підсумку фінальний поєдинок завершився на користь команди із Західної України 5-1. Гравці херсонської команди результатом задоволені. Друге місце дає їм можливість виступати у вищій лізі. Ми всі сили потратили на групу. Ми всі сили потратили на групу, а на фінал вже ледь-ледь. В нас ще й найсильніша група попалась. Було важко, але ми змогли. Ми дійшли до вишки. Ми дуже раді цьому. Можна було грати, але все-таки, мабуть, сказалася ця усталість за цей період. І франківська команда показала більш напористу гру. Але, я думаю, це добрий, як кажу, поєдинок, який оприділив переможця сьогоднішнього турніру чемпіонату України U16 серед дівочих команд. Франківчанки кажуть, перемогли завдяки хорошій командній грі. Сильні суперники, і вони добре грали, але не вистачило трохи до кінця. Було важко, але ми трималися до кінця, виграли, це дуже класно.
Багато зроблено для того, щоб перемагати. Ми хороші провели збори, ми готувалися іменно під ці змагання. До того ж, ми тогорічні переможці вищої ліги цим роком. Так що нам треба доказувати в кожній грі, що ми кращі, що ми сильніші, що й зробили. У чемпіонаті друге місце у херсонської команди, а третю сходинку посіла львівська «Янтарочка», яка сьогодні перемогла збірну Тернопільської області. Команди, які вибороли у чемпіонаті перше, друге і третє місця, у жовтні місті Умань Черкаської області гратимуть у вищій лізі. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Коли відновлять гаряче водопостачання у Тернополі, невідомо, повідомив начальник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, щоб погасити заборгованість за воду, потрібно 18 мільйонів гривень. Зазначу, 8 серпня Тернопільська міська рада виділила комунальному підприємству понад 11 мільйонів гривень. Це грошей, каже Андрій Чумак, ще не отримав. Інформація, коли включать гарячу воду, за його словами, може з'явитись 15 серпня. Тоді ми ще раз зателефонуємо у Тернопільміськтеплокомуненерго. У неділю 12 серпня у Кузовій на центральній площі відбудеться фестиваль «Коза-фест». На святі проведуть парад кіз. Також на фестивалі діятиме містечко народних майстрів, де вони представлять свої вироби. Про це розповів організатор «Коза-фесту» Володимир Ярема. Основою нашого фестивалю, як завжди, буде, це є козина програма, яку готує дитячий театр «Дивосвіт». Під їхнім проводом буде проведено наш парад кіз. Цього року він буде проходити від скульптурки кози, яку ми відкрили минулого фестивалю, і буде проходити до цієї традиційної галявини, де ми вже познайомимося з нашими далі господарями кіз і будемо спілкуватися вже безпосередньо, будемо вибирати козу-красуню. Окрім параду кіз козиної програми, цього року ми хочемо встановити в Козові, як кожного року після Козафесту залишається для міста щось цікавеньке, хочемо встановити такий напис «Люблю Козову». Це не буде «I love Козову», це буде українськими буквами, гарненьким «Я люблю Козову». Також плануємо цього року додатковий, та як елемент програми нашої, зробити такий ввечері вже відкритий кінотеатр для дітей, де буде показано гарні різні фільми, казочки, де головним героєм є коза. Ну і також стандартні наші фестивальні ярмарки, де ми робимо акцент більше на товарах власного виробництва, а також гарний концерт, заключним частином якого будуть концерт народного братства України Богдана Евташкова та гурту «Лос Колорадос». Футбольний клуб «Нива Тернопіль» у неділю зіграє з ужгородським «Минаєм». Матч відбудеться на центральному стадіоні Тернополя. Стартовий свисток пролунає о 17:00, повідомив директор ФК «Нива Тернопіль» Дмитро Андрієшин. Зазначив, у попередніх трьох іграх чемпіонату України другої ліги жовто-зелені двічі програли та один раз зіграли в нічию. Зараз тернопільська команда посідає останнє місце у турнірній таблиці. Сьогодні у Кременці розпочались 18-ті міжнародні літні змагання з санного спорту на санкороликах «Кубок Боне-2018». Участь у них беруть 74 учасники з Болгарії, Польщі та України. Загалом – 5 команд. Там перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук. Це всі новини поки що. Дивіться нас о 20:40.